share of trouble, maybe more than others. With a little love and understanding, we can climb any mountain. But as long as it's you and me, girl, there is nothing we can do. Oh, as long as there's love and we're together. Yeah. Важкувато в першій половині, але у другій половині мені здалося, що ви прочавили і силою брали вже Київ Юнайтед під свою гру. Як ти вважаєш, чого сьогодні не вистачало? Чи важкувато перейти на спіш разом після паркету? Які твої думки з приводу матчу? Особливо в мене немає ніяких проблем з грою в залі або на штучному. Великої різниці для себе не відчуваю, для команди, певно. Є якась різниця, але ми вже проводили декілька тренувань на штучному полі, тому в цілому це не перша наша зустріч з таким видом покриття. Стосовно того, чого нам не вистачило на цьому матчі, декількох гравців, я вважаю, не вистачило, тому що фізично турнір тільки почався, тренувань у нас довгий період не було, і тому трошки фізичні кондиції не вистачає нас там шістьох, сімох грати. Плюс отримали червону картку і також були з цим проблеми. Тому якби було пару ключових гравців, які були присутні на основних іграх минулого сезону, то я думаю, результат був би більш, скажімо, такий. Я маю на увазі більш рівний між командами. Тому не було б такого гандікапу 4-1.
І ну, якби не пропустили в началі би так багато голів, то можливо були б шанси і таким складом зачепитись. Але ну, хлопці проти нас, які грали, досить непогано тактично розтягували нас, користувались нашим не досить гарним фізичним станом. Ну і це дало їм результат, тому їх вітаю, ніяких, собственно, не знаю, нічого поганого про команду сказати не можу, хоча були там певні сутички, але так, емоції, гра. Дякую за гарну гру та бажаю гарних зборів. Дякую. Чарівні колеги, Київ Юнайтед перемогли. Перемогли, важкувато йшла гра, але ви зайвого майже нічого не робили і витискали з результату якогось там, да, якого ви прагнули добути максимум. Мені так здалося. Як тобі гра і чого вважаєш не вистачало сьогодні для більш тотальної переваги? Бо під кінець гри мені здалося, що ви почали програвати. Та-та-та. Ну, безумовно, нам вистачало декількох гравців, будемо відверті, без Любименка, без Чайковського, хто знає. То хлопці додають до нашої гри як мінімум креативу і вміння тримати м'яч, якого сьогодні, як на мене, не вистачало точно. Ось. Зіграли, як на мене, так собі, погано зіграли. Ми посипались під кінець, ми виграли 4-2. Я вважаю, якби ми програвали у рахунку, то було б дуже складно нас доганяти, але пощастило, що позалітало все, що можна позалітати. Ось. Грали так собі, грали так собі. Хлопці були, як на мене, більш мотивовані. Вони летіли в ноги, будемо відверті, не завжди виправдано, якщо на то пішло. Проте, ну це футбол. Якщо чесно, коротке резюме в тому, що далі буде краще. Резюме і я надіюсь. І бажаю вам цього, тому що вища ліга цього сезону буде цікавою. І ваші роботи вони можуть стати більш. Сподіваюся. Все, всім дякую. Перемог подальше. Дякую.